Росія на швидкоруч паспортизує жителів окупованого Донбасу, але позбавляє прав та прописки. Якнайбільше російських псевдодокументів окупанти планують роздати напередодні виборів до Держдуми, повідомляють в СБУ. Голосування відбудеться упродовж 3 днів з 17 до 19 вересня, зокрема й на окупованих українських землях. У таких паспортах проставляють коди неіснуючого підрозділу міграційної служби Ростовської області. Прописка в такому документі також не указується. Тож видані документи не дають права на соціальні та пенсійні виплати від країни-агресора і не роблять їх власників повноцінними російськими громадянами. За даними СБУ, кураторам потрібна якнайвища явка, щоб забезпечити підтримку єдиній Росії. За сприяння путінської партії мешканців ОРДЛО вивозять до Ростовщини та забезпечують незаконне електронне голосування на місці. В ОРДЛО відкрито численні пункти запису до єдиної Росії. Друге. Організаторів виборів отримали так звані темники з технологіями агітації за партію російської влади. І третій елемент – працюють інфоцентри для громадян, які курує керівництво з єдиної Росії. Співробітники СБУ продовжують фіксувати незаконні дії окупаційної влади в ОРДЛО з видачі паспортів під час підготовки до виборів в Госдуму РФ. Незаконні дії проросійських функціонерів документуються в рамках відкритих кримінальних проваджень. Отримані матеріали будуть передані до відповідних міжнародних інстанцій.